20 січня о 3:06 до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про пожежу у місті Буск на вулиці Грушевського Золочівського району. Пожежа виникла в дерев'яному житловому будинку, критому бляхою, розміром 5 на 10 метрів. До місця події виїхали вогнеборці 14-ї державно-пожежно-рятувальної частини міста Буск та 44-го державного пожежно-рятувального поста села Олесько. По прибуттю пожежників до місця виклику з вікон будинку вибився чорний густий дим. Вогнеборці, не гаючи часу, включились у спеціальні апарати захисту органів дихання та зору та приступили до проведення робіт з пошуку місця пожежі. Під час проведення розвідки задимленого будинку в одній з кімнат було виявлено тіло загиблого чоловіка. Загиблим виявився власник будинку, чоловік 1951 року народження. О 3:53 вогнеборці локалізували пожежу та о 4:11 ліквідували в складі однієї ланки газодимозахисної служби. Внаслідок пожежі вогонь знищив в кімнату та речі домашнього вжитку на площі 20 квадратних метрів. До ліквідації пожежі залучили 7 чоловік особового складу та 2 одиниці спецтехніки. Йдеться у повідомленні рятувальників.